Коронавірус живе на різних поверхнях кілька днів. Найдовше – на дереві, до 9 діб. Не сидінням, не торканням впитує в тебе, тобто там кров в пальцях підхопить, захопить вірус, рознесе по організму. Не так. Це лише те, що ти можеш забруднити руку, а далі втерти в очі, в ніс, в рот. У групі ризику всі дитячі та спортивні майданчики. Ми не знаємо, хто робить вправи на цій площадці, тому що якщо він доторкнеться рукою, яку покашляв, або просто покашляє, то відповідно з цього повітря краплі впадуть і забруднять. Скамеєчки в парках, всі ці перила, турники, крутилки, гойдалки для дітей – все це поверхні. І є дуже чіткі наукові докази, що до 9 діб взагалі вірус тримається на міцних поверхнях. Тож заради безпеки уряд заборонив відвідувати ці місця. Парки та сквери почали патрулювати поліція. Порушників відлякують гучномовцем. Шановні громадяни, Національна поліція України звертається до вас із проханням дотримуватися